Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» і ваш квітневий синоптикет підготував розповідь про четвер, 29 квітня. Світловий день триває 14 годин 28 хвилин. Ультрафіолетовий індекс опівдні сягне позначки 6. Це вже небезпечний показник. Тож, захищайте очі та відкриту шкіру. Геомагнітні збурення незначні – 1-2. Дніпрян розбудять промені сонця. День буде мінливо хмарний, але хмари у четвер у ролях другорядних. Температура повітря від 7 до 16 градусів тепла. Тиск атмосфери у межах норми. Безвітряно, вологість помірна і низька. Марганець і Нікополь вам обіцяє від 10 до 17 із плюсом. І першу скрипку в погодному оркестрі теж гратиме сонце. На додачу трохи вітру. Південний роженеться максимум до 9 метрів за секунду. Тиск атмосфери нормальний, опадів на мапі не бачу. Кривий Ріг і Жовті Води. В першу половину дня атмосферний тиск іще тримається вище за норму. О півдні ртутний стовпчик впаде до нормальних цифр. Температура повітря протягом дня міняється від 9 до 17 градусів тепла. Сухо і майже безвітряно. Новомосковськ, Павлоград і Кам'янське. Нічим не прогнівали Небесну канцелярію. Вам дарують сонячний, сухий і майже безвітряний четвер. Температура повітря 10-17 вище нуля. Тиск атмосфери протягом дня нормалізується. 29 квітня – Міжнародний день танцю. ЮНЕСКО призначило його на день народження французького балетмейстера Жана Жоржа Новера. І про нього варто згадати. І зроблю я це його власними словами. Я розбив потворні маски, спалив безглузді перуки, вигнав сором'язливі костюми. На місце рутини закликав витончений смак, зажадав у сценах дій та рухів, у духотворення у танці. Я наочно показав, яка глибока прірва лежить між механічним танцем ремісника і генієм артиста. Фактично, Новер примусив шанувати танець на рівні з іншими мистецтвами. Тому саме його ім'я стоїть за професійним успіхом усіх танцівників світу. Зі святом і танцюйте! З вами був синоптикет. До побачення!